Боже, доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кубулинська. Наша творча група знаходиться під замком Невицький в Камелоті, де проходить 17-й міжнародний фестиваль телерадіопрограм мовами національних меншин. Як це событие проходило, розкаже наша програма. На телевізійний конкурс фестивалю було представлено 71 телепрограма, а іменно Україна – 32, Румунія представила 13 телепрограм, Австрія – 1, Сербія – 2, Мадярщина – 18, Словаччина – 5 програм. Журі підкреслило, що з кожним роком професійний уровень конкурсних програм фестивалю росте. Інтересними є авторські ідеї, глядання нових форм у розкритті тем. За триденний період фестивалю творчі дискусії учасників фестивалю сприяли взаємному обміну досвідом українських та закордонних телевізійників, виробленню стратегії сучасного телевідення. За своїм змістом, ідеєю і тематичним спрямуванням фестиваль «Мій рідний край» є одним не лише в Україні, але і в Європі. Фестиваль вже став традиційним. Це місце, де з багатьох країн Європи, з багатьох куточків України з'їжджаються люди, які тим чи іншим способом дотичні до телебачення, до радіо, взагалі до медіа. Край Закарпаття багатонаціональний, де мирно вживається там дуже багато національностей. І якраз приклад толерантного ставлення між людьми показати, продемонструвати всім іншим і Європі, і Україні. Найякісніші програми мені видалися все-таки угорського телебачення, суспільного мовлення. Вони всі якісно зроблені у багатьох аспектах, тобто і операторська робота, режисерська робота, і музика, і звукорежисер дуже гарно працює. Тобто дуже багато аспектів, тут операторські всі плани там присутні. Взагалі в журі так працювало, що 6 робіт визначили кращими, навіть не сперечавшись. На другому місці румунська радіоробота і третє місце програма із Сербії, із радіо «Новий Сад». Оригінальним і незабутнім про всіх учасників фестивалю був конкурс «Етноказанок-2015». Цього року русинська редакція, як і прошлий рік, мала дуже файного спонсора – Ужгородський торгово-економічний коледж Київського національного торгово-економічного університету. Дуже мся обрадувало, коли ми знали, що главним поваром буде Марія Перебзяк, майстер виробничого навчання. Це професіонал з великої букви. Вона добре знає, що любу страву, котру готуєш, маєш до неї вкласти, крім продуктів, а й велику любов, і тоді вона буде смачна. Зрана викладачі коледжу в'єдно з студентами розклали палатку, запалили огонь і почалася робота. Студенти Віктор Росоха, Василь Спащук, Діана Гайданка, Маргарита Шишко під мудрим руководством Василя Гендрюка, завідувача технологічним відділенням, та майстрів виробничого навчання Вікторії Кіриш, Марії Куклишиної, Мар'яни Пічкар, Степана Шкраба почали прикрашати палатку і варити бограч. Швидкі события фіксували фотографка Олександра Шелепецина та я. Голова журі Петро Гаврилко дав нам послідні настанови і відзначив значимость цього дійства. Чистовний Петре, ви не перший раз на нашому бограчі і надіюся, що будете і членом журі. Но мені цікаво, така акція що дає про людей? Найперше говорить про наше Закарпаття і про телевізійні наші програми різних національностей. Це дуже приємно. Мені вдалося вже подивитися декілька роликів, і це просто вражає, наскільки талановиті наші оператори, режисери, коментатори. Я думаю, що вразить і талант наших кулінарів, тому що мистецтво телеоператора, мистецтво кухаря – це мистецтво від душі і серця. Нам дуже приємно, що ми завдяки телебаченню традиційні учасники цього конкурсу. Фахівці майбутні наші в особі нинішніх студентів – це люди, яким працювати з колективами, з споживачами, в рамках індустрії гостинності нашого краю, яка, сподіваємося, динамічно розвивається і буде розвиватися. Що це дає? Насамперед, професійний досвід для наших студентів,
Це дає унікальну можливість спробувати себе, як кажуть, в реальних польових умовах, в реальній роботі, а значить удосконалити свою майстерність. Педагогам, майстрам виробничого навчання, які наших дітей виховують, це дає наснагу в роботі, тому що, бачачи задоволення наших студентів, сьогоднішніх кухарів, які по великому рахунку відносяться до таких заходів ще з більшим ентузіазмом, ніж ми, це їм дає унікальну енергію, так і нам. Тож, попри сьогоднішню погоду, ми все одно вважаємо, що спільно з нашим закарпатським телебаченням ми і для себе, і для наших глядачів, і для ваших гостей, і для наших студентів, коли влаштували чудове осіннє свято, яке нас традиційно в вересні надихає на роботу протягом всього навчального року. Варити бограч – то великое іскусство. Я мала можливість пообзирати, що кожен главний повар мав свої секрети, котрі він не виказував. Найбільший казанок цього року був у румунів. Поважний Георгій Кілару із своєю командою змагалися обоїх бограч, а й страви полюбилися ушитким учасникам свята. Команда німецької редакції під патронатом знаної поварки Марти Юришинець вкладали в свої німецькі секрети у приготовленні бограчу. Гейза Ковач, головний у приготовленні бограчу по-мадярськи, не дався нам узвідати про свої секрети при варінні цієї національної страви. Команди Радіо Тиса ФМ, Експеримент, Словацька та й другі змагалися, аби їх страви були необикновенні і оригінальні. Но повім вам на правду, що наша команда – то професіонали, котрі були вже на многих міжнародних конкурсах і там завоювали призові місця. Участь ваших студентів у таких заходах, що вона вам дає? Перше – це досвід. Досвід, він має можливість подивитися, себе показати. І це те, що, як кажуть, купити важко. Для мене теж як досвід. Я вже 7 разів був на подібних цих, і кожного разу щось беру для себе нового, щось пробую сам, хоча я не беру участь в самому конкурсі, бо там беруть студенти участь, але сам для себе завжди щось беру корисне. В чому секрет приготування бограча смачного? Це настрій. Настрій – це саме головне, а все інше там вже рецепти, різні види продуктів і таке, все вже другорядне. Це головне, з яким настроєм попрацюють. Якщо з добрим, завжди вийде добрий бограч. А показником доброго бограча це є то, його з'їли повністю чи не повністю. Якщо повністю, значить це був найкращий бограч. У нас завжди так виходить, що роботу наших студентів, тобто наш бограч, завжди з'їдають найшвидше. Знаєте, як то добре, коли досвідчені майстри своєї справи можуть передати досвід молодим. Це теж велике іскусство педагогіки. В чому секрет варіння бограчу? Я думаю, в великій кількості м'яса. А яке має бути м'ясо? Свинина, телятина, баранина – це на любителя. На любителя, так? Ага. Ну, а ще що найголовніше, коли готуєш їду? Готувати її з любов'ю. Тоді вона буде смачна. Не дивитися на м'ясо. Що дає тобі участь у таких заходах? Опит для наступних конкурсів. Якщо варити з любов'ю, завжди буде вся їда буде смачна. Може, маєте якийсь файний секрет? Секрет є, але це секрет файного бограча. А Котя навчив варити бограч? Сам навчився і допомагали колеги венгри. Це ж угорська страва, і вони допомагали, відкривали свої секрети. Ти були на якихось конкурсах? Так, був, їздив на змагання в Словакію, був на барбекю у Києві. Які успіхи? На барбекю ми зайняли в командному друге місце, він третє, у Словакії зайняли третє місце. Які надії покладаєш на нинішній день? На сьогоднішній, будемо надіятися на перше. Ану, пообзирайте, які смачні русинські страви підготовили наші учасники. Шкода, що не можеш передати, як файно пахли голубці, пасулька кулачена, пасулька дзьобочка, фанки, котрі ми загнали на конкурс, красні русинки, Анночка і Марічка. А викладачі коледжу указали майстер-клас, як треба уцифрувати страви, аби вони були не лише смачні, а й красно упозірували. То й можна було увидіти різні композиції із печеної диньки, огірка, кромплика, покормити очі м'ясну нарізку, кіфличками, шутимінями.
екібану з різних фруктів, то ви бачите всяку смачну шеліячину. Ми до конкурсу добре се підготовили. Ну і саме в цей час румунська редакція надала свій бограч для журі, які зараз готуються куштувати його. І я вам скажу так, якби Наполеон свого часу їв бограч, то він би не пішов війною по всій Європі. От наш Наполеон куштує бограч, і він сидить собі мирно. Так. Ну а зараз ми знаходимося біля русинської редакції, і біля нас пані Віра Кобилей, яка точно вам розкаже, чим відрізняється цьогорічний бограч від русинської редакції, як і презентація всієї тої великої закарпатської кухні, яку ми бачимо на цьому стенді. Дорогенькі мої, наш бограч найліпший, бо кілько ми не варимо, все люди приходять і перші з'їдають. Ну, а повім вам, що видите, у нас два казанки. У одному була любов, а в другому довіра. Бо бограч, то є і любов, і довіра до нашої страви. А ще, знаєте, пообзирайте на наш стил. Йо, Юрчику, а ну лиш поведи камеру туди, пообзирай, які красні фанки. Юрчику, да-да. Голубці! Голубці, крученики, токан, бринза. Слухай, токан, бринза, пасуля дзьобана, пасулька голочена, слухайте, подружки мої Анночка і Марічка зробили. А наша газдиня, чекай маленьку, почекай, а наша газдиня Марічка, тільки, слухайте, красненько, ота вона в центрі, так, вона так красненько, слухайте, приготовила бограч, що пальчики ближте. Приходьте до нас у Шиткі Комеї, дякую, покуштувати наші закарпатські страви, бо такої смакоти ви ніде не вчули. А от чим русинський бограч ліпший, чим інші? Та як, хіба може бути щось ліпше за любов? І за довіру. Все, ви мене купили. Ви мене купили. Тоді вже розкажіть про це, що це таке? Маленьком, слухайте, припарадила так піцицько палиночки русинської, бо що то бограч без палиночки, ні? Та то файна така арданівська, слухайте. Наше журі має попробувати, вбити смак від румунського бограча. Знаєте, як кажуть, що треба пити молоко після чогось такого гострого, а ви пропонуєте щось інше, так? Сливовиця арданівська, йой, то така смакота, настоящий натуральний продукт. Розкажіть, будь ласка, і про ваш сюжет, який ви приготували. Смачний, такий самий, як арданівське паленичко, яку ви тримаєте. Слухай, золотенький мій, я була в Румунії, познайомилася з чемпіоном світу по боксу Михаїлом Лавруком. Він є русин. Там, у тому селі жиє на вулиці, живуть русини, друга мадяри, а третя румуни. І вшіткися частують, братні народи. І я собі подумала, приклад того, як треба жити на цьому світі, бо був мир, бо була злагода, бо була благодать Божа. Та хіба то не варто? Я думаю, що варто. І зараз ми передивимось цей прекрасний сюжет від русинської редакції. Коли він ся підніме на осой, серце його так тріпоче, як коли серна увидить пушкарів. Бо туй на сих верхах він перві кроки свої ступав, милувався красними співанками свої мамки, видів, як вона ткала полотно і ушивала зимними вечорами йому сорочку, убися лишила пам'ятка про неї. І він сокотить ту ушиванку і убиратися в неї лемпомай великим праздникам у своєму життю. Много пішників сходив Михайло Лаврук, многократний чемпіон Румунії по боксу, майстер спорту, міжнародний суддя, член Румунської федерації боксу, президент подкарпатських русинів Румунії. А його усе у тяжкій хвилі жизни приходить він сюди, на сісі береги Осоя, аби набратися сили, моці і побіждати. Туй його відцюзнена, туй лишили слід його предки, нянько і мамка, котрого наказували: «Жий, сину, так, обось не стратив честь, обось міг сміло позирати людям в очі». Моє всі коріння русинське, так що я се не можу ганьбити моїм родом, моїм діткам, предіткам. Я се не можу так ганьбити. Я гордуюся. І це наш довг признатися русинам. Наші співанки все говорять про життя, про душу, про нашу традицію, про нашу культуру. Ми на цій землі
давні. Ми тут повер 1000 году. У нас у селі є співанки по 700 году, 600 году, котрі співають і нині. І так само і у церкві службу держать і читають давні, стародавні книжки, церковні книжки. І так що ми загортуємося. Думаю си, як то файно було давно, як ми то жили. Ну, хоч тяжко жили, тяжко, але дуже файно. Ми жили так, усі як браття там, усі так, як ми се розуміли. Діти, коли ми були, грали ми, співали ми, ходили ми у ліс за грибами, за хворостом, пасли ми корови, пасли ми уці. Так, коли думаю, як ото було, і ще раз би хотів бути дитиною. Снить се, коли моя мама такі файні роботи робила, ручні роботи. Вишивала сорочки наші, русинські, ткала покровці, дуже файні. І як ото я допомагав їй. Михаїл Лаурук не раз казав, що тяжко жилося русинам на цих верхах, бо дні стовпками летіли, а не роками, а відділомося, що гори посиділи у русинських страждань. Та, на жаль, nic се не змінило. Так і далі простий народ тяжко жиє. Айбо йому маймілішайся русинська древня земля, і він мечтає навчити всіх русинів світа сокотити свою землю і свою судьбу, і найму всьому поможе Господь. Ну, конкурс дає об'єднання людей, обмін культурами, тому що Бограч варять, ну, хоч це рахує нас на Закарпатті, що то мадярська страва, але то вже настільки модифікована під закарпатську кухню, що ну, назвати її чисто мадярською, як то звідки він походить, вже дуже важко, тому що кожен варить на свій вкус, свою рецептуру і своїми інгредієнтами, так що то вже така. Тобто кожен каже те, що він може. А в чому секрет приготування смачного бограча? Ну, секрет смачного бограча полягає в чому? Ну, по-перше, має бути файне м'ясо, по-друге, має бути файний, ну, будемо казати так, повар або повариха, хто тут варить. Ну і має, по-перше, любити ту страву і з любов'ю готувати. Як вам подобається сьогодні у нас на фестивалі? Ну, фестиваль дуже жвавий, дуже багато цікавих людей, як все. І просто трошечки інакше місце, але в принципі це тут теж дуже цікаво. І люди, бачу, теж задоволені, ну, довольні люди. Значить, ну, в принципі, все нормально. Настрій є, того це найголовніше. Ну. Що дає цей фестиваль у спілкуванні? Ну, по-перше, нам, як телевізійникам, особливо закарпатським, значить, воно дає дуже много. Значить, ми маємо це багато друзів, які ми зустрічаємося з різних держав, з різних областей. В даний час, особливо зараз, нам це дуже треба. Тобто нам допомога таку нам Закарпаттю дуже вона потрібна. І коли люди люблять, а ми бачимо те, що ми спілкуємося, ну, те, що общаємося, значить, воно ну, на позитив. Це є добре. Звісно, фестиваль подобається. Я тут вперше, в мене маса емоцій, мені все приємно. І майстер-класи, і перегляди фільмів, і сам Бограч-фест. Скуштували вже 4-й вид, так що повністю задоволені. Тільки що бачу, ви коштували наш русинський. Як вам на смак? Ви знаєте, у кожного свої якісь рецепти, інгредієнти. Ваш теж по-своєму особливий, смачний, все виважено, можна їсти з задоволенням. Я завжди радію, коли я сюди приїжджаю, просто як додому, тому що тут друзі, знайомі мої добрі, зустрічаємося, спілкуємося. І те, що тут дуже багато національностей, взагалі-то я за національністю сама білоруська,
але я вже 25 років в Україні, і я приїжджаю в Ужгород завжди як для себе додому. Дуже мені тут подобається. Що дає вам цей фестиваль? Дає натхнення. Сподіваюся, можливо, вірші будуть потім. Тому що навіть краєвиди, ваші гори, це я дуже люблю Карпати. Ну і спілкування з людьми, хороші люди. Мені подобається. Мені цікаво, які маєте відчуття від нашого фестивалю. Найприємніше і найсмачніше. Я казав зараз колеги, повторю, що перш за все важливе спілкування. Важлива навіть там не сама програма, навіть не майстер-класи, не оцінка роботи, там навіть не якісь там дипломи, якщо вони будуть, а це от таке спілкування живе наше з вами, яке і на камеру, і без камери. Тобто то, що ми з вами можемо обговорити, отакі там неформальні. От ми за цим приїхали, щоб з людьми поспілкуватися, з людьми познайомитись і потім спілкуватись. Пані Софія, ви зараз пробуєте наш русинський бограч. Чи подобається вам? Так, звісно, дуже смачно, дуже незвично. Нам, як при карпатській кухні, це взагалі страва майже невідома. Там бограч, а що входить в бограч, було невідомо. Смачно, ситно, гостро, в принципі, все. Який настрій маєте? Настрій хороший, багато приємних людей, які можуть щось цікаве розповісти. Майстер-класи були сьогодні, зокрема, німецької журналістки. Він мене насправді вразив, і багато такого досвіду, про який ми можемо дізнатися тільки фактично на таких заходах, оскільки ми сидимо там в своєму маленькому світі і не знаємо про такі якісь нововведення, і це дуже насправді. Як вам подобається цей фестиваль і чим подобається? Що відкрив для вас? Передусім, я ближче познайомилася з тими всіма, насправді, етнічними групами, які населяють Закарпаття. Я там знаю, що в Закарпатті прикордонне, в нього багато різних там угорців, я була в Берегому, там в Ужгороді, але якось це все тут так масштабніше відчувається. Приємно, що багато закордонних делегацій, зокрема угорців, це якось, насправді, на високому рівні організації, і це було, мені насправді дуже сподобалося. Якось так приємно. Продовжуємо ми етноказанок. Насправді у нас тут невеличка технічна пауза. От, все, ми розплутались. І підходимо до журі, яке вже вирішує, хто сьогодні стане найкращим у варінні бограчу. Яка редакція переможе? Чи це будуть угорці, чи румуни, чи команда експерименту? Ми ще не знаємо, але вони вже, можливо, знають. Тому ми звертаємось вже до членів нашого журі. І я, судячи зі всього, звертаюсь до Наполеона Бонапарта, який приготував спеціальний спіч для наших глядачів. Чути? Мон генераль Жан Рено, Ален Делон. У мене є переклад. Я володію французькою. Шановні колеги, Мадам, мсьє, пані і панове, je ne mange pas 6 jours. я не їв бограч цілий рік. Je ne mange qu'un beurre. Цілий рік я їв лише бринзу, Julienne, грибну поливку, baguette, чорний хліб, ratatouille, пасулю, truffel. драники Je bois bon vin. і запивав це квасною водою. Merci beaucoup. Ми тут поки сиділи, я трошки вивчив українську мову і продовжу сам. Avec plaisir. Як я сказав, у 1812 році битви виграють солдати, а нагороди приймають генерали. Я хочу привітати всіх солдатів, які зварили сьогодні найкращі в Європі бограчі. Merci beaucoup. Салют, віват! Браво! Pourquoi pas? Cherchez les femmes. Переходимо до наступного члена журі. Починаємо з кулінарного конкурсу. Дуже важко нам було вирішувати. Скажу вам, що сьогодні можемо сказати так, що телекулінарний проєкт, бо прекрасні телевізійні фільми, редакції всіх, і одночасно фантастично чудові наші бограчі. Ви знаєте, душа ся радує, що у нас на Закарпатті живе дійсно багато національностей,
і ми живемо в дружбі, ми розуміємо один одного. І це дуже сьогодні важливо. І хочу сказати, що кулінарія і телебачення – це одно і те ж, тому що це мистецтво, це любов до своєї справи. Без любові, без душі ні фільму доброго не буде, ні Бограча не буде. Треба вкласти душу. Тоді і серце, і тоді все буде гаразд. Ну, а тепер результати нашого конкурсу. Кажу, дуже було важко, і ми вибачаємося, але призових місць тільки 3, тому почну з 3-го. 3-те місце отримала команда Тиса ФМ. Тиса ФМ, ваші оплески. Ну що ж, ми нашим вітаємо радійникам. радійників Тиса ФМ і за їх сюжет, і за страву, яку вони приготували. Давайте поаплодуємо нашим... Привітаємо радійників, команда Так, Тиса ФМ. 3-те місце, насправді дуже хороше місце, хороший результат. Вітаємо, хлопці. Наступний у нас 2-е місце. Хто? Хто переміг? Хто Зараз ми отримає дізнаємось. приз за 2-е місце в конкурсі на Петро кращий Петрович зараз бограч? скаже, хто зайняв 2-е місце. Друге місто зайняла угорська редакція. Угорська редакція, угорську редакцію. Ну, насправді очікувано. Дуже очікувано, що одне з перших місць якраз в угорської редакції. Вітаємо, пане Гейза. Супер, чудесно. Ну і що ж, і зараз найочікуваніший Якщо не угорці, момент. то хто просто? Я вже просто в здогадках, ну, не знаю. Давайте, оголошуйте. Перше місце отримала команда русинів. Русинська редакція! Русинська редакція! Любов і довіра! Так, любов і довіра перемогли на цьому фестивалі Бограча. Ну що ж, я думаю, привітаємо русинів. Браво, браво, русини! Так. Так, пані Віра, я пропоную вам декілька слів сказати. Ви знаєте, любов і довіра справді перемогла, тому що ми дуже хотіли, аби наші страви, аби наш Бограч усім сподобався. Заходьте до нас, ще є в нас дуже файні, смачні русинські страви, покуштуєте, пальчики оближите. Дякую всім за велику честь і довіру. Дякуємо вам. Ми дякуємо всім редакціям, всім командам, які брали участь у такому нашому дуже серйозному змаганні, тому що змагання складалося не лише з приготування бограчу або гуляшу, або те, що було в казанку, але і із приготування телевізійної програми на тему «Мир». Так, і дякуємо вам, наші дорогі телеглядачі, за те, що ви дивилися телеканал Тиса-1, і тепер, можливо, ви вже задумаєтесь, що приготувати цими вихідними. Я думаю, що це буде бограч. Обов'язково. Ну, ми дякуємо всім. Ну і що ж, до наступного етно-казанка, наступного, до тавтології, вибачте, року. Хай вам щастить. Конкурс це завершив, і ми дуже раді, що журі добре оцінило нашу роботу. Будемося надіяти, що і в наступаючому році буде можна провести такий фестиваль, котрий об'єднує людей різних національностей, віросповідань і різних культур. І най усьому нам поможе Господь.